Я хотів би повідомити, що в період роботи в округах народні депутати України від Народного фронту і з міжфракційного об'єднання «Самооборони Майдану» провели рейд в півдні України і змогли виявити, що, на жаль, сьогодні в південних областях України, Одеській, Херсонській, Миколаївській області відбувається системна контрабанда нафтопродуктами від російського бізнесу, що призводить до величезних втрат як українського бюджету. Більш того, були виявлені просто неймовірні факти, коли нафтопродукти перевозяться на окуповані території через українські порти, через українську територію. Мною, як першим заступником Голови Верховної Ради, було направлено звернення у всі інстанції силових органів, були організовані спільні блокпости самооборони Майдану і правоохоронних органів по зупинці і виявленні контрабандних товарів, які з російської території попадають на Україну. І ми виявили дві ключових проблеми в цій сфері. Перша – відсутність достатньо ефективної діяльності українських правоохоронних органів, з приводу чого ми звернулись і до прокуратури, і до МВС, і до Служби безпеки, але також була виявлена прогалина в українському законодавстві, яка має лише несе адміністративну відповідальність за контрабанду великої кількості товарів. Тому сьогодні нами був зареєстрований від депутатів від самооборони Майдану законопроект 2840, який передбачає несення кримінальної відповідальності за контрабанду, який передбачає більш жорсткі санкції і розширення видів товару, за які надається кримінальна відповідальність. А також хочу наголосити, що наш рейд триває. Ми звернулись до усіх правоохоронних органів, і ми всі гуртом спільно зробимо все можливе, щоб зупинити контрабанду на території нашої країни, особливо коли контрабандою займається держава-агресор, забезпечуючи окуповані території. Дякую вам.